мое родное дитя. Это мой ребенок, которого сейчас вот не стало. Заслужений тренер України Леонід Коченков намагається триматися, але сум у кожному слові. Чоловік прощається із найталановитішим своїм учнем – 22-разовим чемпіоном країни зі стрибків у воду 36-річним Юрієм Шляховим. Серце переможця Кубків Європи зупинилося у вівторок. Дуже багато скорбять і соболезнують. Хто його знав? А його знали у всьому світі. Он это заслужил. Он заслужил своими действиями и своими спортивными результатами. Юра был отличным прыгуном, отличным товарищем. Он был пахарем как в спорте, так и с 4-5 лет он начал заниматься. Кар'єра видатного стрибуна в воду розвивалася стрімко. У 8 років Юрій здобув свою першу медаль, перемігши на чемпіонаті Дніпропетровської області серед дітей. Вже в 14 хлопчина виборов перемогу на всеукраїнських змаганнях серед дорослих і отримав звання майстра спорту. Як член збірної, Юрій Шляхов приніс країні золоті медалі чемпіонату Європи та Кубка європейських чемпіонів. У 2004 та 2008 роках спортсмен гідно представляв нашу олімпійську збірну. Після завершення кар'єри спортсмена він став тренером і викладачем, але в іншій дисципліні. Йому було тяжко, мабуть, перейти на роль тренера по прыжкам в воду, тому що він себе по-прежньому почував спортсменом. Новим захопленням Юрія Шляхова став маловідомий на той час черлідінг – спорт, який поєднує елементи шоу та танців, гімнастики й акробатики. За кілька років плідної праці вдалося виховати чемпіонів. З 2013 по 2016 рік він був руководителем Дніпропетровської міської федерації черлідінгу. Крім того, був і руководителем, і основателем спортивного клубу «Лідер», капітаном команди і тренером збірної Дніпропетровського національного університету по черлідінгу. Юрій мав чимало амбітних планів на майбутнє. Втім, хвороба серця, яка останнім часом почала прогресувати, забрала чемпіона, тренера та вихователя. В пам'яті рідних, друзів, шанувальників спорту Юрій Шляхов завжди буде людиною-зіркою, яка сягнула висот і залишила яскравий слід в історії спорту. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.